Так, їду до юриста. Назначив зустрічу, щоб десь можна знімати, де не можна. Аж на Гагаріна, на Соборному проспекті. Це я йду біля 80-ї школи. Тут вигін такий. Іду потихеньку, тут висотка. Грязно, дощ був. Так, 80-та школа. Новий садик построїли. Ми на кінотеатр «Космос» на остановку я йду. Так, виходжу на космічну. Іду на зупинку. Жду маршрутку.
вийшов на Гагаріна. Доблесні наші тролейбуси. Це, я так понімаю, тут справа. Ми колись з Вовою тут фотосесію робили. Ще як він маленький був, 2-3 роки. Здання було пошарпане, а зараз зробили бізнес-центр. Красивий. Та й всередині ремонт зробили. Десь тут ліфт, а ось ліфт є. Зразу відкрився. Так, п'ятий етаж.